Відколи я себе пам'ятаю, то я знаю, що у мами була голка в руках, вона вишивала, ще в нас світла не було, як би вишивала при лампі, і шила, мабуть, все життя. Вишивала скатертини, рушники, доріжки, коври. 88-річна Ярина Роженюк із села Великі Загайці щодня в'яже гачком. Зараз бабуся виготовляє хідники, частину грошей з продажу яких, а саме 20%, віддає на Збройні Сили України. Зв'язала вже більше тисячі килимків, розповідає донька Ярини Лідія Десканчук. Жінка каже, матір погано чує й говорить, але за гачкуванням може сидіти цілий день. Робота в неї починається в 8 ранку, вона вже працює, і доки не смеркне. Носки в'яже, дуже багато зв'язала на армію, внукам з ведриками зільки пов'язала. Зараз більшість в'яже круги. Більшість сорочок, які вишила мама, роздали рідним. Проте одну з вишиванок зберігають досі. Це вже я перешила, ну узор із маминої вишиванки. Вона її вишивала, ще як була дівчиною. Узору від тому 70 років, а може і більше. Передалася любов до вишивки Лідії. Жінка вишиває сорочки, плаття, їх сама й шиє. Чоловіча рубашка така, і сестрі костюм. Все придумали ми, узори беремо, де можна. Хто дає, там ми беремо. Внукові вишила вишиваночку. Вишивкою Лідія прикрашає також подушки. Їх веселі жінки майже сотня. Найбільше, каже, любить тернопільські орнаменти. Саме більше люблю вишивати подушечки. Нас говорили колись ясічки маленькі. Саме лучше люблю, як от дитина сидить в візочку і вишита подушечка. Ну дуже. Саме більше люблю вишивати лебеді. Ота лебедина вірність. Якби ж така була лебедина вірність в людей. Геометричні орнаменти, 12 ясічки вишила. Ну, майже за зиму. Вишити воно болгарським хрестом. Болгарський хрест – це двойний хрест. Частину подушок Лідія повісила в одній із кімнат будинку. Прикріпила їх на печі, яку зараз не використовують для опалення хати. Це зовсім інакша техніка вишивання. Ну, я її називаю низинкою. Я побачила спочатку ці вишиванки на канві, але я їх перенесла на полотно. От такі узори. Райдуга. Лідія каже, любить експериментувати та поєднувати кольори. Також вишиває багато яскравих подушок. А ось ці кольорові наволочки жінка вишила ще іншою технікою. Каже, зараз так мало хто вишиває, адже це займає багато часу. Маю чорне таке полотно, ниточками проводжу квадратики, а потім по квадратиках роблю узор. Воно накладається так одне на друге, а тоді ножичками розрізається. Дуже вони красиві і різними кольорами. Майже весь будинок сім'ї Ярини Руженюк прикрашений вишивкою. Найцінніші для них – це ікони. Їх сім'я вишиває з думками про перемогу. Богдана Савицька, Оксана Галіяш. Суспільне новини. Тернопільщина.